любимые китюнечки-китюны, я не можу не снять цей замечательный день солнечный. Мы сейчас в Киеве. Їдем до мами. Предыдущим влоге я вам говорила про це. Вот мы уже добрались до Киева. Посетили очередной раз доктора Зяминого, окуліста которого. Ну вот, операция отложилась очередной раз. Він сказав, що пока трогать нельзя нічого там. Ще на місяць відклали. В березні місяці приїхати на осмотр, і там уже далі будуть рішати. Сьогодні він пригласив професора. Як у професора фамілія, ти не пам'ятаєш? Замотілення зараз, Олексій Олексійович. Там де-то є сьогодні. В общем, вони з професором рішали, що робити. Винімати силикон или ще, щоб він постояв там. І рішили, що поки не стоїть трогати. И смысла в этом нет. Забирать оттуда силикон. Если вас тревожит, то и другое дело. Я вот не говорю. Ну, вы чуете, да, что Зямка рассказывает, что доктор говорит, что если вас глаз тревожит, болит, если вы чувствуете давление какое-то от силикона, то тогда, конечно, надо вытаскивать. Но если вас ничего не тревожит, и все, ну, как бы, надо, чтобы еще он постоял. Так, как сама сетчатка, вони бояться, що як тільки вони силикон оттуда витащать, що сетчатка опять відвалиться. В общем, наробили нам діло у Львові. Дай їй Бог здоров'я той кобилі, по-другому не скажеш. Полізла туди, експеримент провела, а ми тепер просто хрусталік треба було поміняти, а вони придумали там якісь сосуди не такі вони там побачили. А я ж телепко, я вже каюся, вже 100 раз вам говорила, що ніколи в житті собі цього не прощу, що я на це согласилася. А Зямуха у мене, наче ото, знаєте, як ягньонок на заклані. Я пішов, довірився мені, тому що, ну, як би, знаєте, ну, я повірила доктору, він повірив тому, що все буде хорошо. І в тому числі і мені довірився, я його как би підбадрювала, говорила, не переживай, все зроблять, все-таки кандидат наук, все таке, ну вони ж не можуть обманувати. А ні, оказується, можуть. Оказується, можуть, і це ужасно, просто ужасно. Консиліум там зібрали. Консиліум зібрали, коли робили йому операцію, я вам теж це розказувала, що оставили його на саму останню очередь, в 7 часов вечора йому цю операцію робили, яка ну, дуже сложніша вважається, тому що це сітчатка. Мені вже тоді це підозрительно було, хоча нам назначили на 4 часа, а почали операцію в 7 чи в півсьомого, ну, в общем, вечором. І зібралися дуже багато вокруг людей, які наблюдали за цим всім. Таке впечатлення, що вона, якби, знаєте, як демонстративну версію таку от, проводила. Нашли модель, на якій можна провести от таку от, показательну операцію. Коротше говоря, це я вже вам по 10-му кругу розказую, ну, тому що знаєте як. У кого що болить, та й про те й говорить. Так і я. Ну, не знаю. Сказав доктор цей, що в будь-якому випадку, коли вже вони посчитають нужним витащити силикон, звісно, зріння такого, якого ми ожидаємо, не буде. Ожидали ми 30-40%, но вряд ли. Сказав, що вряд ли. Зямуха в бок бачить, світ бачить, очертання хорошо бачить. Деталі лиця він ти не бачиш, да? Так? Деталі. Ну, бо бачиш у лице, а от іменно конкретно, щоб, знаєте, от самі черти він не бачить. Ну, що, самі винуваті. Самі винуваті. Це я так вам включилась ненадовго, такий малюсенький обзорчик, що ми вже в Києві. Ну, яка сонячна погода сьогодні, да? Прекрасно.
Що? Мені так не прекрасно. А, тобі так не прекрасно, тому що чого? Видимость не та. Видимость не та, бо сонце світить. А він зараз, бачите, в яких очках. В противофарных. Я вам тоже колись рассказывала, что ему почему-то даже лучше видно в таких вот желтых, чем в солнцезащитных. Я хотела ему заказать, просто якось, знаете, вот забула, моя вина, зямуха. Хотела ж тобі заказать в интернете не вот эти вот дешевые, которые мы с тобой в супермаркете купили, эти жовті, а есть такие профессиональные именно, что не пластмасса, не пластиковые жовті, а с достаточно, да, с достаточно, ну не знаю, там стеклянные они чи не, но с достаточно качественного материала сделаны. Вот. Ну да, тогда и по світу можна їхати нормально. Да, і плюс вони не будуть так ізнашуватися, царапатися, тому що ці обичні вот эти вот дешевые, за 70 гривень я колись взяла йому. Коли на стенді є такі очки, плюс 2, плюс 1, в тому числі вот эти противофарные, производство Китай. Вони такі дешевенькі, я тоді понабирала і йому взяла вот эти вот жовтенькі. Вони вже ізносилися, поцарапались, потускніли. Так що, зямуха, приїдемо сьогодні, закажу тобі нові. Ти рад? Очень! Так, сьогодні все вже. Ми зараз вже практично виїжджаємо на другу сторону Києва. Пробок нема, тут все нормально. А ми туди після виїдемо да, по другій дорозі. Угу. Через Сушки я пройду туди. Да. Мама позвонила, попросила з фруктів щось їй взяти. Зараз треба заїхати грейпфрути взяти. Вона каже, яблука в мене є і одна апельсинка осталась. Вона любить грейпфрути і любить ківі. От зараз заїдемо, візьмемо їй. Ну і щось, може, ще якесь м'ясне щось підкупимо, тому що вона каже, я сільодочку купила, картошечка, пюрешка буде, салатик там якийсь вона приготовить. В общем, по-скромному. Ну і щось із м'ясного треба. Ладненько, тоді я виключаюся. Чи ще трошки проїдемося по Києву. Вон, там з цієї сторони собор. Зямуха, що це за собор тут? Впереди Севастопольська площадь. Що там за церковь була? Може просто церковь, ніякий не собор. Обична. Вон, бачите, вивіска на бензин 95 48 49 євро. І дешевле просто 95 47 49 на 1 гривню. Вот. И самый дорогий Вентус 49,99, 95-й тоже. Хочу вам сказать, что цены на бензин снизились. Був він гораздо, ну не гораздо, но дороже. 52 гривні був. А в некоторых местах и больше. 56 було. 56 було, да. Коли ми були там під Львовом, він був 42, потом 47. І потім різко піднявся до 52, 54, 56. А зараз от така середня ціна, скажімо, 47-48, да? Так що такі у нас положительні хоч в чомусь якісь ціни, не такі високі, як були раніше. Все остальне, звісно ж, я вам скажу, що ціни ползуть вверх. Со скоростью, знаете, есть сейчас такой прикол. Раньше казалось со скоростью звука, а сейчас кажут со скоростью пука. Так, ну це ми вот як раз на самой Севастопольской площади. Ви, бляха, проїхали за ним? Ні, ми не проїхали, їдь. Ти Макдональдс маєш в виду? Ну, от же Макдональдс, прямо. А це, думаю, що... А це заправка ВОК.
Вон, де бач, біленька машинка. Вон, вон, не так? Тут. Да, вот дальше. Ні-ні-ні, дальше. Ми вирішили в коїм віки заїхати, взяти Макдональдсе. Щось, якусь вкусняшку. І мамі в тому числі. Давно-давно не були в Макдональдсі. Зараз от пооткривались. Не зараз, вже місяця, наверно, три назад відкрились Макдональдсі в Києві. Мамі візьмемо чізбургер, вона любить. Зямуха теж чізбургер любить. А собі я візьму, хочу креветки. Не хочу не гамбургери, не шмамгурбери, а хочу креветочки. Якщо будуть. Во фритюрі. Все, кітюнечки, я виключаюсь. Давайте тоді. Опять же, до встречі у мамульки. Цілую, люблю ваш Целіон. Все буде добре. Я точно знаю.